17 година, час новин АТР. Ви дивитеся «Заман». 27 грудня, 1399 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Найбільший за всю історію війни на Донбасі обмін полоненими завершився. Процес розпочався близько другого дня. На довгоочікувану свободу сьогодні чекали 74 українських бранця. На підконтрольну територію вже повернулося 16 українців, які перебували у полоні так званого ЛНР. Вже відомі прізвища деяких з них: Владислав Овчаренко, Валентин Богдан, Артем Ахмеров та Едуард Ніділяєв. Звільнених заручників особисто привітав президент України Петро Порошенко. Він прибув на місце обміну. Наймасштабніший обмін бранців готували кілька місяців поспіль. Дату та час до останнього тримали в таємниці. 27 грудня, 12:00, 74/306. Ще від учора представники української сторони вирушили до місця обміну. Час затягнувся. Обмін розпочався близько другої дня. Вранці в мережі з'явилось відео, як з колонії в Луганську виводять українських полонених і відправляють на місце обміну. За своїх 74 громадян Україна віддасть 248 терористів і кадрових російських військових, яких затримали за злочини проти України. Планувалося віддати 306 бойовиків, але 43 вже відбули покарання та звільнені з-під варти. Обмін відбувається в два етапи. Спершу відбувся обмін з представниками ЛНР у форматі 75/16. Так, 16 звільнених українців повернулись з полону. Серед них ультраси Луганської зорі. Перших звільнених українців телефоном привітав президент. Другий етап обміну відбудеться на території самоназваної ДНР, безпосередньо біля міста Горлівка. Там обміняють 58 українців на 165 утримуваних. 15 осіб, яких українська сторона мала передати підконтрольним Росії терористичним організаціям ДНР та ЛНР, відмовились від обміну. Вони залишаться на території підконтрольній Україні. Усім бранцям нададуть медичну та матеріальну допомогу. Прем'єр Володимир Гройсман доручив Міністерствам соцполітики, охорони здоров'я та оборони попрацювати з кожною з родин. Соціальні, медичні і фінансову підтримку надати таким родинам. І взагалі, я би дуже вас просив по всім полоненим, які були звільнені, ще раз сконтактувати з родинами, з'ясувати, які є проблеми, якщо вони, не дай Бог, є, і чим ми можемо з боку держави допомогти. Як очікується, звільнених українців доправлять двома бортами до Харкова та Києва. Літак на військовому аеродромі в Борисполі чекають орієнтовно о 19-й. Оксана Гуцул, Дарина Іванютенко, Ільдар Ісматов, «Заман», АТР. Зустрінь своїх. З таким хештегом в мережі закликають усіх небайдужих зустріти звільнених з полону бійців бойовиків українців. Для учасників акції організували трансфер до Борисполя. Зі станції метро Бориспільська до місця зустрічі в аеропорту курсують автобуси. Ініціатори акції закликають українців брати з собою державні прапори, кульки, квіти і плакати. Серед зустрічаючих і наша Вікторія Блязова. Віко, вітаю. Чи багато людей прийшли зустрічати українських бранців? Зараз ми очікуємо біля литовища. Сюди мають привезти військовополонених, котрих обміняли. Потрошку починають збиратися люди. Сьогодні ж організатори акції закликали приїжджати українців з усіх куточків України, не тільки родичів військовополонених, аби підтримати наших героїв, приходити з українськими прапорами і сказати свої слова підтримки. Сьогодні від метро Бориспільська курсує безкоштовний автобус, тому очікуємо сьогодні тут побачити багато людей. Поки що ж ми залишаємося тут, далі будемо повідомляти вам новини в наступних випусках «Заман». Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Блязова з аеропорту Бориспіль, де зустрічатимуть українських полонених, звільнених з окупованих територій Донбасу. Захист Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова позиваються до адміністрації російського президента. Ніколай Полозов звернувся до суду з двома адміністративними позовами. Адвокат вимагає надати інформацію щодо указів про нібито помилування заступників голови Меджлісу. Раніше російський захисник і його кримський колега Едем Самедляєв подавали адвокатські запити до адміністрації президента Росії з проханням роз'яснити, на яких підставах звільнили лідерів кримських татар. Однак там їм відмовили, мовляв, ці дані засекречені. Полозов стверджує, це суперечить російській конституції. Подал сегодня два административных иска в Тверской районный суд города Москвы. Это суд, на территории которого располагается администрация президента. С требованием, во-первых, признать решение об отказе в представлении данных
содержащихся в указе, незаконным, и, во-вторых, обязать администрацию президента предоставить соответствующие указы. В случае отказа мы обратимся в вышестоящую инстанцию, в Московский городской суд, и впоследствии мы сможем обратиться в ЕСПЧ. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз в інтерв'ю нашому телеканалу повідомив, що немає ілюзій щодо рішення російського суду. Головна їхня мета – мати на руках вдосталь документів, аби звернутися до Міжнародного суду. Это первые шаги, которые, получив какие бы хоть ответы, в основном, скорее всего, это будут отказы, обратиться в международные суды и потом подать иски на противозаконные действия Росії. Заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза окупанти передали Туреччині наприкінці жовтня. Чийгоза засудили в Криму до 8 років колонії за нібито організацію зіткнень на мітингу за територіальну цілісність України 26 лютого 2014-го. А Ільмі Умерова окупанти на 2 роки хотіли відправити у колонію поселення за нібито публічні заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Українського активіста Володимира Балуха в супроводі пристава відвезли з підконтрольного Кремлю Роздольницького суду в районну лікарню. Про це повідомляють журналісти з місця події. На засіданні суду карету швидкою викликали двічі. Після повторного приїзду медиків Балуха доправили у лікарню. Там мають надати довідку про те, чи може він брати участь у процесі. У перерві між приїздами швидкої засідання суду не проводилося минулого року. На горищі в будинку Володимира Балуха ФСБ нібито знайшли 90 патронів і тротилові шашки. Майже рік українець просидів у СІЗО, а з 1 грудня він під домашнім арештом. Адвокати Балуха і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію, зокрема через прапор України, який був повішений на даху його будинку за часів анексії Криму. Відомий татарський громадський діяч Рафіс Кашапов вийшов на свободу. Він перший засуджений за статтею про заклики про порушення територіальної цілісності Росії. Рафіса Кашапова заарештували в грудні 2014-го. Приводом для окупантів стали 4 його дописи у соцмережі ВКонтакті, в яких він називав Крим окупованою територією і закликав захистити Україну і весь тюркський світ. 15 вересня 2015-го Кашапова засудили на 3 роки колонії загального режиму. Він провів за ґратами весь термін. Москвичі вийшли на пікет, аби підтримати російських політв'язнів. Захід організували напередодні біля меморіалу пам'яті жертв політичних репресій. Організатором виступили, зокрема, громадські діячі з руху «Протестна Москва». Поліція пікет розігнала як несанкціонований. Митинг вообще неправда. Митинг никто не собирался устраивать. Такого слова никто не произносил. Мы не получили однозначного согласования, поэтому мы посоветовались и решили все-таки выйти сюда, провести пикет. Дальше уже вступают в действие механизмы репрессий. Очень актуальна для России проблема политической заключенные. С каждым годом эта проблема становится все более актуальной для России, потому что с каждым годом увеличивается количество политзаключенных, эти наказания становятся беспрецедентными. Власть просто отстраняет неудобных ей людей. І повертаємося до головної теми дня – повернення бранців з полону. Щойно стало відомі прізвища ще кількох звільнених українців. Це кіборг Олександр Морозов та історик Ігор Козловський. Учений понад рік перебував у полоні бойовиків так званої ДНР. Його звинувачували у незаконному придбанні і зберіганні боєприпасів. Полонені повертаються на підконтрольну територію. Більше інформації у наступних випусках «Заман». Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Немитолаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Бугунь» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.